Розповім-ка я і про такого учасника повстанського руху на Криворіжжі, як Данило Буц. Коротко викладемо його долю окремо, адже постаттю він був цікавою і життя його складалось непросто, хоча він і намагався бути на правильному боці історії. Сам факт, що я роблю про нього відео, багато важить. Це значить, що в ньому було щось таке, що додасть нам історичних фактів, та й мешканцям Криничок буде цікаво дізнатися, що коїлося у них на селі 100 років тому і які люди там мешкали. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Буц Данило Антонович народився 17 грудня 1895 року в селі Кринички Катеринославського повіту. Високий на зріст 42 вершки, це 1 метр 86 сантиметрів. Данило закінчив якусь учительську семінарію в 1915 році, після чого був мобілізований у 42-й піхотний запасний полк. Либонь він там гарно проявив себе, бо звідти його відправили неабикуди, а до Віленського військового училища, яке у зв'язку з війною готувало прапорщиків за 4-місячною прискореною програмою. Після закінчення тих курсів отримав призначення у січні 17-го у 142-й піхотний запасний полк в чині прапорщика, звідки був направлений на позицію піхотного Новокорчинського полку на посаду начальника команди розвідників. За часів Керенського його підвищили до підпоручника. Демобілізувався Данило 15 липня 18-го року, після чого він пішов працювати вчителем у село Кінь-Грусть. Нині це частина села Світлогірське. Як бачимо, Данило був здібним хлопцем, усюди, куди він потрапляв, відносився до справи серйозно. Був гарним військовим і, я впевнена, добрим вчителем. Але часи настали непевні, карколомні. Хтось стояв осторонь, але Данило Буц, як людина з військовою підготовкою, не міг байдуже спостерігати за тим, що коїться навкруги. Звернімо увагу, що багато повстанців пройшли крізь Першу світову, де набули військового досвіду, який потім застосували у боротьбі проти ворогів України. Данило Буц брав участь у антигетьманському повстанні, роззброював австрійців та німців у Катеринославі. А згодом, коли розпочався повстанський рух, він вступив у загін Грінченка і став сотником Криничеватівської сотні. У боях на станції Верхівцево його поранило у ногу. Після лікування він деякий час воював у загоні Михайла Малашка і закінчилась його участь у повстанському русі, коли прийшли червоні. І він зрозумів, що вони прийшли надовго. Боротьба закінчена, Данило Буц робив усе, що міг, але більшовики перемогли, і він у березні 20-го повертається у свої Кринички. Деякий час він хворів, потім приймав участь у просвіті, ставив українські п'єси в Криничанському театрі чи клубі, що там тоді в них було. І тут стається дивна річ. Тобто через місяць після повернення у Кринички, а точніше 14 квітня 2020 року, 25-річного Данила вже обирають головою Криничеватівського волосного виконкому та ще й воєнним комісаром. І він виводить волость на перше місце у боротьбі з бандитизмом, п'янством та спекулянтами, виконанні розверстки, мобілізації, за що його навіть називали своїм більшовиком. А до цього волость була на останньому місці за цими показниками. Характеризували Буца як людину тиху та непитущу, поборника правди та справедливості. Колишні повстанці йому дорікали, що він став занадто червоним і арештовував всіх поспіль. Данило пояснював, що для нього вище за все закон, а дружба вже на другому плані. У результаті Буц нажив собі багато ворогів і просив його відрядити до іншого району, але його залишали як цінного працівника. Діло молоде, і Данило почав падати за донькою місцевого крамаря Василя Олійника, приміщенні якого розмістилася міліція. Крамареві це, звичайно, не подобалось, і Буц 5 червня 2020 року поставив на зборах питання переведення міліції у інше місце або навіть у іншу волость з причини браку відповідного приміщення. Начальник Криничеватівської міліції Гайсин та його заступник Дулін почали писати скарги в губернію, розцінюючи такі дії, як підрив радянської влади. Міліціянти зі свого боку обвинувачували Буца і в тому, що на своїй посаді воєнного комісара він допомагав колишнім повстанцям
уникнути мобілізації і навіть вигадав для них якусь караульну роту. 23 липня 20-го року Данило дав згоду поїхати присілками з метою організації КНС, зокрема Благовіщенко. Та наступного дня його заарештували за доносом Гайсена та Дуліна. Одні з цього зловтішалися, інші були спантеличені. 1 серпня полетіла з Кам'янського районного комітету КПУ більшовики заява до Катернославського упаркома з повідомленням, що арешт Буца спричинив цілковитий розвал в роботі волвиконтролю. Селянство збурене, а те, що Буц був колись пов'язаний з повстанцями, так хто не був з ними пов'язаний? І підтвердили, що під час нападу отамана Малашка на Верхньодніпровськ Буц безвиїзно знаходився у Криничках. 9 серпня Данило написав у ЧК скаргу самому Лепелевському, де пояснив, що він вступав у 45-ту радянську дивізію, а не до Малашка. До речі, про Малашка ми ще поговоримо окремо. 28 серпня мешканці села Кринички зібрали загальні збори з приводу того, як визволити з лап ЧК їхнього активного волосного голову. А Кам'янський районний комітет КПУ взявся забрати його на поруки. І цьому не заперечував навіть слідчий. 6 вересня особнарслід Катернославського губрев-трибуналу постановив передати справу колишнього головвиконкома і воєнкома села Кринички та кандидата в члени партії КПУ Данила Буца до Катернославського губрев-трибуналу за звинуваченням у співучасті у нападі на Верхньодніпровськ. При цьому Данила таки звільнили з-під варти на поруки Кам'янського парткома. 5 листопада 20-го року він прибув у Катернослав на суд губрев-трибуналу по справі співучасті в нападі на Верхньодніпровськ. За все то йому присудили 5 років ув'язнення, але в зв'язку з амністією і заслугами перед революцією відправили на Червоний фронт, а саме у Харківську школу червоних старшин у якості ад'ютанта. Школа червоних старшин – це був такий цікавий заклад українського направлення із українською мовою викладання. Серед її викладачів були колишні денікінці, а також військовики армій Української держави й УНР, які з тих чи інших причин перейшли на бік радянської влади, повіривши обіцянкам ленінців, що їх не будуть чіпати і дадуть можливість працювати на благо молодої Української Республіки. На жаль, більшість з них загинула у вирі репресії 20-30-х років. Знаходилася школа на Семінарській вулиці 46, а мешкав Данило на Арсенальній 20, зовсім недалеко. У 22-му році цей навчальний заклад ліквідували, адже після згортання політики українізації він втратив національний статус і перетворився на одну з інших звичайних шкіл. Тоді Данило пішов трудитися секретарем в «Українабанк», згодом займав там інші посади, співробітники характеризували його як енергійний, діловий, вимогливий, підкреслювали його військову виправку. Дружина Данила померла у 29-му році, він залишився 6-річною донькою і тоді пішов вчителювати у 107-му школу воєнруком. Згодом прихистив племінницю Зікран Ганну Іванівну, яка працювала у швейній артілі. У 33-му році Буца заарештували за статтею 54.10 «Антирадянська пропаганда і агітація», але незабаром відпустили. Сусіди характеризували Данила Антоновича як тихомирного, працьовитого, акуратного сім'янина. За характером життєрадісний, товариський, вів абсолютно тверезий спосіб життя. А ми ж пам'ятаємо, як він ганяв п'яниць по Криничкам, видно, ненавидів це діло. Та все-таки у 37-му році Данила Буца знову заарештували, тепер вже за контрреволюційну діяльність, хоча він і написав перед цим до НКВС донос на своїх сусідів, що припускали контрреволюційні висловлювання. Але подробиць немає, тож ані звинувачувати, ані виправдовувати за цей вчинок ми його не будемо. Він міг подумати, що це перевірка і не напише донос, то його самого загребуть. Може, він здивувався, чому це раптом сусіди так з ним відверто розмовляли на політичні теми і висловлювали свої погляди. Хто його знає, такі часи були, а ми вже зрозуміли, що Данило був чоловік кмітливий. Врешті в нього знайшли дрібнокаліберну гвинтівку і 1050 набоїв.
9 грудня 37-го року Буцу присудили 8 років ВТТ. Відбувати термін відправили до СЕВ в Остлагу. Помер він 12 серпня 38-го року у 43-річному віці у Магадані. У 59-му році його реабілітували за клопотанням доньки Галини, яка на той час проживала у Дніпродзержинську. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Ось така складна доля. Тим не менш, Данило Буц воював сотником у повстанських загонах. Він не вступив у Червону армію у 1919-му, як його інші затуркані односельці. Приймав участь у просвіті. Боровся саме за незалежність України, як стверджували свідки. Вчитель, військовий, чудовий організатор. Я думаю, Данило Буц, коли повернувся в Кринички, просто хотів налагодити роботу громади, використовуючи свої здібності, але сталося так, як сталося. Ці його здібності і врятували його спочатку, його направили в українську старшинську школу, тобто в досить прогресивний заклад. Щоб вижити, йому доводилося лавірувати. Але то доля усіх колишніх повстанців. Визвольні змагання завершилися поразкою, ворог, що переміг, був жорстокий та мстивий. Ми ще зустрінемося з Данилом Буцем, не всі деталі його життя ми тут розповіли, тож підписуйтесь.